Сотні дерев у лісопарках столиці повирувало з корінням через удари стихії, яка вирувала останні кілька тижнів. Наразі лісівники намагаються прибрати їх із лісових стежок та доріг. Що робитимуть із ними далі та як відновлюватимуть лісопарки, дізнавався Руслан Смищук. Десятки, а то й сотні зламаних і видертих з корінням дерев, переважно сосни та берези. Такий вигляд наразі мають київські лісопарки, особливо поблизу мікрорайону Лісовий. Там сухостой, вон ціла поляна завалила. Много дерев. І льоди виворачувало з корнями. Через кожні кількадесят метрів лежаче дерево. Причиною такого масового київського деревопаду буревії спричинені глобальними змінами клімату. Навіть старі вікові дерева, які попадали. Состав вже ж, скажімо так, якщо вона дуже стара, вже в неї крона дуже обширна. Тобто вона як парус. Якщо вітер сильний, поривистий, воно вириває. Корнева система на зверху практично вся. І крутнуло, і вирвало все зразу. Нині лісничі потроху прибирають наслідки діянь природи. Проте за українським законодавством розпиляти навіть такі завалені дерева не так просто. Потрібні дозволи. Якщо це дороги загального значення, проїзні дороги, просто дерево розрізати і відсунути в сторону, але для того, щоб прибрати, необхідно отримати спеціальні дозволи від 2 неділь до місяця, щоб отримати повністю дозвіл. На місці втрачених дерев лісники висаджують нові, а це мільйони саджанців. За початку цього року ми фактично на 303 гектарах лісів здійснили доповнення культур, і на 18 гектарах ми здійснили висадку нових культур. Як оці сосенки і річнички. Це посадка 2018 року, ось вони маленькі. Весною садили минулого року, оце воно за рік стільки виросло. Руслан Смищук, Марта Хаєцька, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер».